Ні, спорт це звичайно круто, але ми вже у 21 столітті. Ти, до речі, чув про винахід нашого земляка паровий велосипед? Ні? Тоді тобі обов'язково треба подивитися другий випуск програми «Довіряй, перевіряй». Це «Голос Карпат», друзі. Мене звати Михайло. І ми поїхали. Правила програми дуже прості. Ми придумовуємо неможливі або малоймовірні новини і розповідаємо їх пересічним громадянам, після чого спостерігаємо за їх реакцією. Довіряй, перевіряй! Відомий винахідник із Дротинців Василь Сірмянський, його звати, можливо, чули про нього, винайшов паровий велосипед. Чи крутий це винахід і як ви до нього ставитесь? Думаю, що так, бо велосипед, якщо не треба крутити педалі, зрозуміло, що воно зручно буде. І якщо воно розігріє, буде прекрасно. Чудовий винахід. Мене теж заінтересувало це винахід його. Хочеться покатати його в велосипеді. Я лише за. Дуже мудра людина. Я лише за. Просто треба підтримувати таких людей. Ну, та нехай йому Бог допомагає. А ви би придбали такий велосипед? Ну, думаю, що так, для так. сина. У Виноградові на пластмасовому заводі, якщо ви чули про такий, будуть збирати автівки. Вітчизняного виробництва це будуть Таврії і Деоланоси. Що скажете про це? На нашому пластмасовому, де вже й пластмасу не виготовляють, та я не знаю, як там буде Деоланос. Не чув про це. Але то добре, якщо вони не будуть покриватися корозією. Це якось дуже дивно. Чому? Так, з пластмаси зробили автомобіль, та то якось не дуже. У зв'язку з нестабільним рухом потягів у районі і області, позаду оптового базару цього року починається будівництво великого аеропорту. Ось до цього як ви ставитеся? У Виноградові аеропорт. Цього року починається будівництво. Так. Аеропорт? Куди звідси літати? Я не знаю, то хіба може для правительства нашого. Ну, в Хуст політати, там, я не знаю, в Мукачево, в Ужгород. Я думаю, з'являться і маршрутчики із своїми самольотами. Надіємося, що буде так. Не чув про це. Ти чула? Перший раз чую. Як ставитися до цієї новини? Так. Я про таке не чую. Вона не справжня. А ти що скажеш? Не думаєш? Я здивований, що там дорогу будуть чинити. А може і то добре з одної точки. Нам все... Хай спочатку зробить. Ну тоді поникнемо. А де у вас квиток? Де около міста? Місто Винограді. Говорячи про машини, то цього року у нас у Виноградові всім таксистам і маршрутчикам планують закупити електромобілі. Тепер вони вже будуть їздити не на диспаливі, не на бензині. На 1 квітня розіграш, ні? Ні. Тепер, коли будуть збиратися в маршрутці у Великій Копані, там біля поста, то будуть казати: «Дядя Вася, ну що, ми вже їдемо чи ні?» А він буде казати: «Та чекайте, найзарядиться мій спринтер. Ще не зарядився спринтер». Так, напевно, буде, так? Я не знаю, де дінуться всі концерні банки, на яких їздить наш народ. Ну, я не знаю. Ви мені дуже багато новин сказали. У вас гумористична передача чи реалістична? Так, насправді ці всі новини ми передумали. Нам просто була цікава ваша думка щодо них. Це нереально. І ми вам бажаємо, щоб весна була весною, а зима зимою, а всі пори року приносили лише задоволення. Не забувайте слідкувати за новинами «Голосу Карпат», а я поїхав прогрівати двигун.